Ось цей лев на Трафальгарській площі у Лондоні зовсім скоро відчує на собі усю зіркову вагу Енріке Іглесіаса. Співак заклався з британським коміком Аланом Каром, що у разі перемоги збірної Іспанії з футболу на цьогорічному мундіалі він оголеним осідлає відому статую. Спочатку Алан намагався підбити Енріке виконати без одягу пісню «Hero», однак цей варіант провалився. Та комік пішов далі та пообіцяв, що залізе голим на статую синього півня у центрі Лондона, якщо збірна Англії стане чемпіоном. Енріке, звісно ж, як людина, котра не вміє тримати язика за зубами, заявив, що також роздягнеться і забереться на цю ж скульптуру, у разі якщо Іспанія здобуде перемогу. Однак Кар запропонував співакові лева, який сидить поряд із півнем. Іглесіас погодився. Що ж, тепер чекатимемо перемоги Іспанії, щоб побачити цього мачо у всій красі.